До початку концерту співачки мріє «Блесінг» лічені хвилини. Проте цей час виконавиця проводить разом із нашими військовими. Хлопці, що донедавна були у гарячих точках на сході країни. Нині для них військове пекло вже позаду. Залишилися лише спогади, з якими і діляться із співачкою. Перед концертом Брія Блесінг зробила хлопцям приємний подарунок, який їм передала українська діаспора із США та Данії. Кожен отримав унікальну футболку та квиток на концерт. Це є приємне враження, оскільки що ми, знаєте, не самі, як то кажуть. Тобто ми відчуваємо, що в нас є якась підтримка, навіть не то, що з Євросоюзу, а самої Америки. Ви самі знаєте, що Америка – це сильна держава, і це дуже приємно мати таку підтримку від неї. От і все. Навіть в такому маленькому обсязі. Потрапити на концерт хлопцям допомогли громадські активісти. Вдалося зібрати 70 військовослужбовців. Хлопці разом з їхніми сім'ями, дітками, це так само є жінки, яких чоловіки загинули в зоні АТО, які зараз залишились самі з дітками тут. Ми стараємось максимально їх залучати до різних акцій, до різних цікавих подій в місті. Цього літа Брія Блесінг із концертами побувала у різних куточках Сполучених Штатів. Співачка розповідає, українська діаспора у США активно слідкує за подіями в Україні. В серпні на одному із її концертів вдалося зібрати близько 50 тисяч доларів. Усі кошти спрямували на підтримку української армії. Вони знають про все про війну і потреби тут, вони дуже багато допомагають, навіть здалека. І коли вони взнали про концерт, вони хотіли подарувати квитків хлопців, щоб вони відпочили, прийшли, розважалися і просто провели гарний час. А провести гарно час хлопцям і справді вдалося. Брія Блесінг своїм концертом «Світло» подарувала гостям як і відомі англомовні колядки, так і українські, які і справді були сповнені любов'ю та теплом. Мар'яна Оленська, Віктор Сембратович, НТА Новини.